Валет став справжнім яблуком розброту у консервативному Єгипті. Попри всі традиції та погляди в суспільстві, там закривають балетні школи. Але маленькі дівчатка все ж таки хочуть їх відвідувати. І в цьому їх підтримують і батьки, і їхні вчителі. Незвична сцена в консервативній єгипетській провінції Мінья. Це єдиний клас балету в цьому регіоні. Чотирирічні дівчатка в усьому намагаються наслідувати свого вчителя, професійного артиста каїрської опери. Щоб навчити дітей класичного танцю, Мамду Хасан двічі на тиждень приїздить зі столиці. Щоправда, батьки не одразу погодилися, аби балет у їхніх дочок викладав чоловік. У нашої доньки є потенціал. Ми помітили, як вона рухається, коли чує музику по телевізору. Тож разом з дружиною одразу кинулися сюди. Щойно дізналася, що у Верхньому Єгипті з'явилася така перспектива. Аби чотирирічна Елайна потрапила на заняття, батьки витрачають на дорогу понад годину. Але це не найбільша перешкода, каже мама. Суспільство вимагає, щоб дівчатка одягалися дуже скромно. Навіть чорні купальники та колготи – це вже порушення норм. Аксесуари купити неможливо. Звичайні балетки довелося замовляти аж у столиці. Люди навколо нас, і сім'я, і друзі були проти, але ми потроху їх переконували. Вони бачать, як змінилася донька, можуть подивитися, як проходять уроки через інтернет. Багато моїх сестер та подруг змінили свою думку з приводу танців. Балетний клас працює вже другий рік. Нині тут близько 200 учнів. А коли тільки починали, навіть посилили охорону, щоб оберегти дітей та їхніх батьків. Суспільство в Мінії дуже закрите. Люди вбачають у танці деякий екстремізм. Ми натомість прагнемо, щоб діти були більш відкритими для життя та любили мистецтво. Танець допомагає формувати характер людини. Діти щасливі, а мами шкодують, що були позбавлені цього в дитинстві. Тож хочуть, щоб їхні діти не повторили цієї помилки. У планах організаторів відкрити справжню балетну школу. Даніїл Снісер, Наталія Феоктістова, новини телеканал Інтер.